ми їдемо, Сашко? Кевлер на тахтовий телеферік. Та що, не розумію такої мови. Це саме висока точка Анталії. Там гарно, ти вже там був? Посмотрим. Коль, ти в які очікування? Хочеш побачити найвищу точку Анталії? Ну так, да, цікаво подивитись зараз, поїхати. Ну, вихідний, можна виїхати десь на гори, подивитись, цікаво. Людина на досвіді вже який раз взагалі на зборах в Туреччині? Та, мабуть, 11-й чи 10-й. Ти вже всі куточки знаєш найкраще. Найкраще, так. Поїхали? Поїхали. Первые сборы «Спартак» Сумы, Горобина, поехали в Турцию, это мне было 17 лет. В Мармарисе мы тогда жили, это мои первые турецкие сборы были. Они очень сильно запомнились тем, что я... мне дали деньги и сказали, беги за пивом в магазин, короче. Это первый раз у меня было. Я сбегал и тем, что я там заболел очень сильно. Я упал в лужу, у меня потом воспаление уха было. Горло с температурой под 40, лежал где-то неделю. Для тебе це перші збори. Чи подобається тобі, як взагалі тобі Туреччина на збор? Ну, звичайно, що все подобається, все на хорошому рівні. Є всі умови для тренувань, для відпочинку, для відновлення. Ну, звичайно, що все топ. І хочеться в таких умовах працювати, розвиватися. Воздух чистий, природа. Зараз ми подивимося, там ще зверху така красота відкриється. Душа не може не радуватися в таких містах, розумієш? Готуємося на підйом на гору Тахтали, висота гори 2365 метрів. Ми ось туди, там, де сніг лежить, будемо зараз їхати в компанії з Миколою Кухаревичем та Олександром Бандурою. Олександр Бандура сьогодні наш екскурсовод. Ми йдемо на підйомник і будемо підійматися на найвищу точку в районі Анталії. Ходімо. Красота насправді дуже феноменальна, так сказати. Ну, я в таких місцях ще не був, ну, я вражений насправді. Яке найкрасивіше в світі місце, де ти був? В світі? О, тих міст, дуже багато міст в мірі красивих, я так виділити навіть не можу. Мадейра дуже понравилась. Та всі, везде, де я був, везде там красиво. Ти в скількох країнах вже десь побував? Та я не вважав, десь 12-13 десь там. Яку би країну міг виділити особливо? Ну, мені дуже Португалія нравится, не знаю. Нравится Португалія. А яка улюблена марка авто? Мерседес. Та БМВ, я знаю, так? Да, БМВ було, зараз тест. Вже є чи хочеш купити? Ну, в планах будущее. Чем подобається Тесла? Мировоззрение этого человека, Илона Маска, так как он делает автомобили вообще отдельные от всех других автомобилей, то есть подкупает это. Микола, как улюблена книга, яку ты прочитал? «Закони победителей» я книга на російській мові прочитав. І «Закон успеха» – це такі основні книги, які я прочитав, які дуже мене так замотивували і дуже сподобалось. Я много книг прочитал, и Вербер мне нравится, и Акунин, и тоже много всяких психологий. Ну, наверное, больше всего я кайфовал от Акунина, там, где про Фандорина, вот эти вот его книги. То есть все книги про Фандорина мне очень-очень нравятся. Что тебе тут зараз найбільше до вподобання? Що саме, чим підкуповує це місце, де ти зараз є? Ну, насправді, краєвиди просто супер. Я вперше такі бачу, і для мене це дуже, звичайно, позитивні емоції відчуваю при таких видах. Ну, я дуже задоволений, що вийшло сюди поїхати. Якщо є бажання у чоловіка, чому б його не вести? Я сам приїжджаю сюди четвертий раз, я отримую удовольствие тут.
чувствую себя каким-то спокойным, свободным. Душа куда-то улетает, и так отдыхаешь, релаксируешь. Тут можно стоять на эту природу, смотреть 20-30 минут и наслаждаться просто жизнью. Просто ще раз насолодіться цими краєвидами. Буде бій. Буду бій. Буде бій. Буде бій. Буде бій. Та ще кередерем. На турецькій мові це означає дякую. Та ще кередерем за те, що дивитесь нас.